Ваша підсвідомість – це родючий ґрунт, який приймає будь-яке кинуте в нього насіння. Думки, почуття та слова, які ви говорите або чуєте, і є цим насінням. Думки матеріальні. Вони мають реальну силу. Те, що ви маєте у житті, ви притягнули самі. Якщо ви хочете щось змінити, налаштуйте свої думки на це. Ви стаєте тим, про що думаєте найбільше протягом дня, і афірмації – це дуже потужний і, мабуть, найпростіший спосіб вплинути на вашу підсвідомість. Багаторазове повторення цієї афірмації активізує нейронні структури і програмує вашу підсвідомість. Необхідно прослуховувати їх кілька разів на добу протягом місяця. Ви можете прослуховувати ці афірмації в будь-який зручний для вас час. Уявляйте собі, що те, що ви чуєте, вже сталося у вашому житті. Ви вже живете у цій реальності. Налаштуйте свою свідомість. Я – успішна людина. Я – успішна людина. Достаток – це мій правдивий шлях, яким я йду по житті. Я – успішна людина. Я з повагою ставлюся до грошей, тому гроші приходять в моє життя. Я радію своїм успіхам і успіхам інших людей. Все, до чого я торкаюся, розквітає. Я вірю в себе, тому багатію. Гроші приносять мені спокій. З кожним днем мої доходи зростають. Я дозволяю собі прийняти багатство, тому я бачу, як гроші течуть до мене легко. Зараз і завжди я насолоджуюся достатком грошей. Всередині мене знаходиться невичерпне джерело любові, тому я відчуваю, що багатство безмежне, як Всесвіт. Всесвіт знає, що потрібно, і задовільняє всі мої потреби. Я завжди знаходжусь в потрібний час і в потрібному місці. У мене достатньо часу, енергії, грошей для виконання всіх своїх бажань і досягнення цілей. Я щаслива, здорова і багата людина. Я щаслива, здорова і багата людина. Я приймаю тверде рішення бути багатою людиною. Я щаслива, здорова і багата людина. Обставини завжди складаються найбільш сприятливим для мене чином. Те, що я вибираю думати і говорити сьогодні, створює моє майбутнє. Тому я думаю позитивно. Я щаслива, здорова і багата людина. Я висловлюю захоплення достатку життя. Я приношу подяку за все. Я щодня повторюю свої афірмації і стаю щасливішим і багатшим з кожним днем. Ці позитивні афірмації проникають у всі грані моєї свідомості і підсвідомості. Я створюю для себе нову позитивну реальність і знаходжу все більше радості в кожному дні свого життя. Я відкриваюся для щастя і благополуччя, для себе і своїх близьких. Я радісно відкриваюся всім дивовижним і прекрасним можливостям цього світу. Дякую тобі, Творець, за все хороше, що в мене є. Я довіряю Творцю. Всі мої бажання виконуються найкращим для мене чином. Гроші йдуть до мене легко. Я дозволяю собі жити в достатку. Я щаслива, здорова і багата людина. Творець любить мене і дарує мені достаток та багатство. Я досягаю успіху у всіх своїх починаннях, ставлю перед собою фінансові цілі і з легкістю досягаю їх. Гроші люблять мене. Я люблю гроші. Багатство – це норма мого життя. Я щаслива, здорова і багата людина. Гроші приходять до мене легко, і я з вдячністю приймаю їх. У мене завжди достатньо грошей. Мій вибір – це процвітання у достатку. Дякую тобі, Творець, за все хороше, що в мене є. Я щаслива, здорова і багата людина. Я позбавляюся будь-якого внутрішнього опору заробітку великих грошей. Я відчуваю, як Всесвіт любить мене, і дякую Творцю за свій достаток. Гроші – це добре. Я приношу благо людям і Всесвіту, і отримую у відповідь любов і процвітання. Моє фінансове благополуччя мене радує. Я щаслива, здорова і багата людина. Мені комфортно з великими грошима. Кожен день я роблю кроки назустріч своїй фінансовій меті.
Моя робота приносить гідний дохід. Я насолоджуюся достатком тут і зараз. Я щаслива, здорова і багата людина. Щодня я стаю все більш багатим як духовно, так і матеріально. Я використовую багатство на благо всіх живих істот. Я з вдячністю приймаю грошовий потік, і вдячність робить мене багатшим. Я щаслива, здорова і багата людина. Життя щедре до мене, і я радісно даю життю все, що можу. Я займаюся благодійністю і вмію легко і радісно віддавати. Я відчуваю, як моя реальність процвітає. Моє життя повне. Я багата і душевно щедра людина. Мій будинок – місце достатку та гармонії. Я щаслива, здорова і багата людина. Я приймаю новий рівень достатку. Я подумки поєднуюсь з енергією достатку. Я щаслива і багата людина. Я бажаю всім щастя, любові, достатку. Я бачу, як процвітання тече через моє життя, вільний потік. Я маю свідомість багатої людини і приваблюю до себе людей з мисленням процвітання. Я щаслива, здорова і багата людина. Це добре мати гроші. Моя свідомість творить достаток. Кожен ранок я починаю зі слів подяки. Дякую тобі, Творець, за все хороше, що в мене є. Процвітання – це мій природній стан. Моє фінансове майбутнє в моїх руках, і кожного дня я формую свідомість процвітання. Я щаслива, здорова і багата людина. Великі гроші – це безпечно. Моя свідомість готова прийняти матеріальний достаток. Я багата і душевно щедра людина. Це добре мати великі гроші. Я щаслива, здорова і багата людина. Це добре мати великі гроші. Час і обставини працюють на мене. Я заслуговую на те, щоб бути багатим. Зараз я знаходжуся на шляху успіху, щастя, достатку. У мене завжди достатньо грошей. Всі речі, яких я прагну, я маю. Дякую тобі, Творець, за все хороше, що в мене є. Я щаслива, здорова і багата людина. Гроші – це добре. Мені подобається бути багатим. Я позбавляюся будь-якого внутрішнього опору заробітку великих грошей. Гроші – це добре. Мені подобається, що у мене є багато грошей. Я вибираю хороші почуття до грошей. Я вітаю фінансову свободу. Я бачу, як моє фінансове становище покращується з кожним днем. Я щаслива, здорова і багата людина. Я відчуваю себе комфортно, маючи великі суми грошей, і гроші дозволяють мені робити добро у світі. Це добре мати гроші. Я почуваюся комфортно, маючи великі суми грошей. Гроші дозволяють мені робити добро. Я запрошую все більше грошей до мене щодня. Моє серце підказує мені правильний шлях до успіху. Я дякую тобі, Творець, за все хороше, що у мене є. Щастя в кожному моменті мого життя. Я щаслива, здорова і багата людина. Гроші – це добре. Мені подобається бути багатим. Я позбавляюся від будь-якого внутрішнього опору заробітку великих грошей. Гроші – це добре. Мені подобається, що у мене є багато грошей. Я вибираю хороші почуття до грошей. Я вітаю фінансову свободу. Я бачу, як моє фінансове становище покращується з кожним днем. Я щаслива, здорова і багата людина. Я відчуваю себе комфортно, маючи великі суми грошей. І гроші дозволяють мені робити добро у світі. Це добре мати гроші. Всі гроші, які я витрачаю, допомагаючи іншим людям, повертаються до мене. Я відчуваю себе комфортно, маючи великі суми грошей. Я запрошую все більше грошей до себе кожен день. Моє серце підказує мені правильний шлях до успіху, і я дякую тобі, Творець, за все хороше, що в мене є. Щастя в кожному моменті мого життя. Я щаслива, здорова і багата людина. Удача там, де я. Мій успіх – благо для мого оточення, адже гроші дозволяють мені робити добро. Я відчуваю, що везіння всюди слідує за мною. Я вдячний за чудеса. Вони – невід'ємна частина мого життя. Я щаслива, здорова і багата людина. Я народжений під щасливою зіркою. Моя сильна позиція завжди дозволяє мені досягати успіху. Мої таланти винагороджуються повною мірою. Я щаслива,
здорова і багата людина.